бутує десь така думка, що українцям занадто легко далася незалежність, що вони навіть цього не відчули. Насправді це невірно, тому що незалежність української держави – це покоління борців українців, починаючи з Галицько-Волинського князівства, Київської Росії, незалежність часів козацтва, боротьба за незалежність січового стрілецтва, вояків УН, УПА. І сьогодні, коли ми вже маємо ніби незалежну Україну, далі продовжують гинути кращі сини і дочки. Тому традиційно, починаючи святкування Дня Незалежності, ми починаємо з того, що приходимо на Миколаївське кладовище, щоб вшанувати пам'ять тих, хто віддали своє життя за збереження її державності, її незалежності. Думаю, що власне ці хлопці сьогодні є прикладом найбільшої любові до своєї країни. І сьогодні наш обов'язок, і вже і перед ними, в тому числі, будувати така країна, в якій кожен себе буде почувати і заможним, і захищеним. Господи, помилуй!